Притулок сосни звичайний у місті Новояльськ. Роботу виконано Степанюком Артем Ігоровичем, учнем 6-го прикласу Новоспільського заслову школи номер 2. Науковий керівник Поніжко Діана Станіславівна, вчителька біології вищої категорії і науковий консультант Сословський Андрій Степанович, завідувач відділу біосистематики та еволюції Державного природознавчого музею НАУК України, кандидат біологічних наук. Актуалізація. В 2016 році Миколою Козловським було досліджено причини всихання сосни звичайної піноси Вестріс. Досліджено, що спробурована метода берзовеного макронату встановлює всихання верхівок сосни звичайної на Полісі та Ялини Європейської в українських Карпатах. Тут можна побачити висохлі сосни біля садочку номер 7 і їх координати. Тут можна побачити дерева, які висохли з лише два дерева, які висохли лише за одне літо на вулиці Вандера 24. І тут можна побачити снігопад, який повалив багато сосен в місті. І головне те, що вони падали на певних висотах, що є ознакою нематоди. Тут можна побачити цикл нематоди, де тут є личинка, тут є яйце, воно повільно перетворюється на маленьку личинку в дорослу стаю, і або вони спарюються і починається знову цикл, або вони переходять на усача, усач передає їх на іншу сосну, і там вони вже спарюються. Мета дослідження – це врятувати сосну звичайну по вулиці Бандери 24. Об'єкт нашого дослідження – це пінус сільвестріс. Предмет дослідження – це знайти причину його всихання. І ми поставили перед собою ось такі завдання. Знайти сосну стовбурову нематоду бурсовеного макронатус. Полічити кількість хворих дерев і звернутися до міської ради з проханням одрубати засохлі дерева і полікувати враження. Ліковий метод Берла. Матеріали, хід та метод дослідження. Нам потрібно тирса, кора, гілочки, сосни звичайної. Ліковий метод Бергмана – це коли відібрані гілочки, кора і тирса зараженої сосни поміщаємо у ваговий мішечок, потім у ліку з чистою водою на 24-48 годин. Тут можна побачити фільтрат і як ми його оглядаємо під мікроскопом. Сосни в місті Новояльськ на вулиці Мандери 24. Лише 7 дерев, тобто 21% сосен, є здоровими, і з цей 9%, тобто 26 дерев, є хворі. Визначені нематоди бурсофіленко з макронатус. Класифікація – це підклас серцентія, ряд алефенхоїди. Ознаки – це стоматостійний стравий схід з бульбусом, чи ознаками нематоди бурсофіленкус. Самка має бульбу, а самець спіколу показано на цій картині. Також була мікроекосистема, яка була знайдена на корі сосни пінус сільвестріс. Там були коловертки, яйця нематод, ось тут під збільшенням 4 на 10, а тут 40 на 10, і одноклітинні. Також були присутні тихоходки. Результати та висновки. В місті Новояльськ виявлено дві сухі сосни, які зрубали, і дві заражені сосни, які також зрубали, а одна впала під час снігопаду. Всього потрібно вилікувати 26 сосен.
обстежено дерево біля садку номер 7 і виявлено сухі сосни. Мікробіологічним ліковим методом Бермана встановлено, що сосни заражені нематодом Бурсофаленкус і потребують лікування. Треба отримати ліки від нематоди Бурсофаленкус, але це дуже дорого. Гойна влада нам цього не спонсорує, бо це 2000 гривень на лише одне дерево. Звернулися до департаменту екології Львівської області з проханням внести хворобу соснового нематоду як інвазійний вид та екологічний паспорт Львівщини. Також чекаємо на спростування або підтвердження висновків від фахівця нематоду. Чи це є нематода Бурсофаленкус макронатус, як зазначав Кословський, чи це є нематода Бурсофаленкус ксилофібус, що є карантинним видом, чи якась інша Бурсофаленкус.